Жабка-мандрівниця. Була собі на світі жабка-скрикотушка. Сиділа вона в болоті, полювала на комарів та комашок, а навесні голосно скрикотала зі своїми подружками. Якось вона сиділа та насолоджувалась теплим дрібним дощиком. Раптом у повітрі пролунав тонкий, свистячий, переривчастий звук. Це зграя диких качок прилетіла на те саме болото, де жила жаба. Спочатку жаба сховалася, та пізніше вона зважилася висунути з води свою верлооку голову. Їй було дуже цікаво дізнатися, куди летять качки. «Кря-кря!» – сказала качка. «Уже стає прохолодно! Швидше на південь! Швидше на південь!» «Пані качки!» – насмілилась обізватися жабка. «Що таке південь, на який ви летите?» «Добре, на півдні. Тепер там тепло. Там є чудові болота, там є черв'ячки. Добре, на півдні». Жабка була в захваті та стала проситися на південь разом з качками. «Як ми тебе візьмемо? У тебе ж немає крил!» – вигукнула одна з качок. Жабка трохи подумала і сказала: «Я знаю, я придумала. Нехай дві з вас візьмуть у свої дзьоби паличку, а я причеплюсь за неї посередині. Ви будете летіти, а я їхати». Хоча мовчати і тягти хоч би і легку жабу 3000 верст не бозна яке задоволення, але її розум настільки вразив качок, що вони одностайно погодилися нести її. І ось уже в жабки перехопило подих від страшенної висоти, на яку її підняли. «От як я чудово придумала!» – гордо подумала вона про себе. Під час відпочинку жабка сказала, що в неї від висоти паморочиться голова, і попросила качок летіти не так високо. Тепер вони чули голоси людей. «Дивіться, дивіться!» – кричали діти в одному селі. «Качки жабу несуть!» «Чи знають вони, що це придумала я, а не качки?» – подумала скрикотушка. «Дивіться, дивіться!» – кричали в іншому селі. «Яке диво! І хто це придумав таку хитру штуковину?» Жабка не витримала і, забувши про обережність, закричала: «Це я! Це я!» І з цим криком вона полетіла вниз і шубовкнулась у брудний ставок на краю села. Тут скрикотушка розповіла місцевим жабам дивну історію про те, як вона винайшла новий, незвичайний спосіб подорожі на качках, як в неї були власні качки, які носили її, куди їй лише заманеться. Вона стверджувала, що її качки обов'язково повернуться за нею, але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що жабка розбилася об землю, і дуже жаліли її. Кіт у чоботях. Жив собі Мірошник, і було в нього троє синів. Коли Мірошник помер, він залишив синам спадщину. Старшому дістався млин, середущому – віслюк, а молодшому довелося взяти кота. «Господарю, – нявкнув кіт, – я, звісно, не млин і не віслюк, але й не якийсь там звичайний кіт. Купи мені пару чобіт та дай мішок, і скоро ти заживеш, як раніше, і навіть не мріяв». Господар кота здивувався, але його прохання виконав. Кіт одразу натягнув на задні лапи чоботи та й подався до лісу. Там він упіймав у мішок зайця і попрямував до королівського палацу. Кіт низенько вклонився королю і сказав: «Ваша величносте, мій господар Маркіз де Карабас на знак пошани надіслав вам зайця. Передай Маркізові моє задоволення». За кілька тижнів король зі своєю дочкою виїхав на прогулянку в кареті. Кіт прибіг до свого господаря і каже: «Завтра, господарю, твоє життя зміниться. Все, що від тебе потрібно, це скупатися у річці». Син Мірошника у супроводі кота пішов на річку купатися. Тільки-но він вліз у воду, як кіт схопив його одяг і сховав. У цей момент на дорозі з'явилася королівська карета. Кіт закричав: «Рятуйте, Маркіз де Карабас тоне!» Гвардійці поспішили дістати з води хазяїна кота, а король наказав принести Маркізові свій шовковий камзол.
Син мірошника із задоволенням убрався в королівські шати та сів у карету разом із королем та принцесою. За хвилину карета покотилася полями та лугами, що належали велетню людожеру, який жив неподалік у замку. Кіт щодуху помчав попереду карети у напрямку поля, де працювали жінці. «Шановні жінці!» – вічливо звернувся до них кіт. «Зараз тут приїжджатиме король, і якщо ви не скажете, що ці поля належать маркізу де Карабасу, то ваш господар, злий людожер, звелить відрубати вам голови». Згодом під'їхала королівська карета. «Чиї поля ви жнете?» – запитав король. «Маркіза де Карабаса», – хором відповіли жінці. «Які прекрасні угіддя у вас, маркізе!» – вигукнув король. Тим часом кіт побіг до замку людожера. Побачивши кота в чоботях, людожер дуже здивувався. «Шановний людожере!» – звернувся до нього кіт. «Я чув, ви можете перетворюватись на щось малюсіньке, приміром на мишу. Це правда?» Не встиг кіт вимовити ці слова, як людожер перетворився на маленьку мишку. Кіт миттю наздогнав її, зловив та й з'їв. У цей час на замкове подвір'я в'їхала королівська карета. Кіт поспішив назустріч. Розчинивши дверцята карети, він чемно вклонився. «Вітаю вас, ваша величносте, в замку маркіза де Карабаса!» «Який чудовий замок!» вигукнув король. «Я дуже радий, що знайшов у вашій особі друга, маркізе, і з радістю віддам вам свою дочку за дружину». Незабаром справили весілля. Так син мірошника одружився з принцесою та став принцем. Усі вони жили довго і щасливо, особливо кіт, який став придворним міністром і згорда походжав палацом у високих чоботях. Лисичка і вовк. Якось узимку бігла польовою дорогою лисичка. Бачить, дід везе повні сани риби. От вона забігла наперед і простяглася посеред дороги, ніби не жива. Під'їхав дід до лисички, штовхнув батогом, ні з місця. Узяв він лисичку, поклав на сани, сів та й поїхав. А лисичка крадькома за його спиною всю рибу із саней і повикидала. А потім і сама вистрибнула тихенько. Під'їхав дід додому. «Ну, бабо, який я тобі комір разом з рибою привіз?» Пішла баба до саней, дивиться, ні коміра, ні риби. Повернулася вона до хати і каже: «У санях нічого немає. Може, ти по дорозі до корчми зазирнув, та й там все лишив?» Лисичка тим часом зібрала рибу докупи, сіла та й їсть. Раптом біжить вовк, голодний, худий. «Дай, лисько, будь ласка, рибки!» – обурилася хитрунка. «Я не для того цілий день рибку ловила, щоб її комусь годовувати. Піди сам на річку, знайди ополонку, опусти в неї свій хвіст, сиди і примовляй. Ловись, ловись, рибко, велика й маленька». Побіг вовк на річку, знайшов ополонку, сів над нею, занурив хвіст та й примовляє: «Ловись, ловись, рибко, велика й маленька». Уже й ноги в нього від холоду задубіли, а хвіст бовтається собі в ополонці. Нічого на нього не чіпляється. А лисичка бігає навколо та під ніс собі глазує. «Мерзне, мерзне, вовчий хвіст! Що ти кажеш, кумасю?» – запитав вовк. «Та це я тобі, сірий вовчик, допомагаю, рибку до хвоста підганяю. Спасибі тобі, лисичко-сестричко». Увечері став міцнішати мороз, а от вовчий хвіст почав до криги примерзати. Ворухнув ним вовк, не може з місця зрушити. «Скільки риби начіплялося!» – зрадів вовк. Цілу ніч прововтузився сіроманець біля ополонки. Не міг хвоста витягти. Уранці прийшли баби по воду. «Вовк, вовк, бийте його, бийте його!» Підбігли ближче, дивляться, а вовк не втікає.
Як почали вони того бідолаху сіроманця періщити? Вовк стрибав-стрибав, відірвав собі хвоста й утік, не озираючись. «Почекай, лисько!» – думає. «Я тобі помщуся!» А лисичка побігла до села та й залізла до крайньої хати. Але в темряві потрапила головою в діжку з тістом, вимазалася і побігла до лісу. Там вона зустріла злого волка, але розчулила його, сказавши, що люди їй голову розбили, мозок витікає. Вовк і повіз її на спині додому. А лисичка сидить на спині та й все приказує. «Битий небитого везе, битий небитого везе». «Що ти там кажеш, лисичко-сестричко?» «Та то я кажу, битий биту везе». «Так, кумонько, так». Гуси-лебеді. Жили собі дід та баба, і були у них донечка, синок маленький. «Донечко», – говорила мама, йдучи на роботу, – «будь розумницею, бережи братика, не ходи з двору, ми купимо тобі хустинку». А дочка тільки хвилину про матінчині слова пам'ятала. Посадила братика на травичку під віконцем, а сама побігла гуляти на вулицю. Загралася з подружками, про братця забула. Налетіли тут гуси-лебеді, підхопили на крила хлопчика та й понесли. Сестра повернулася, немає братика. Стала кликати, шукати його. Вибігла в чисте поле, аж бачить, промайнули гуси-лебеді за лісом. От і здогадалася дівчинка, хто її братика вкрав. Про гусей-лебедів серед людей давно погана слава ходить, що вони маленьких дітей забирають. Кинулася дівчинка наздоганяти. Бігла вона, бігла, бачить, стоїть пічка. «Пічко, пічко, куди гуси-лебеді полетіли?» Пічка їй відповідає. «З'їж мого житнього пиріжка, тоді скажу. Стану я житній пиріг їсти, у мого батечка й пшеничні не їдяться». Пічка їй і не сказала. Біжить дівчинка далі, бачить, стоїть яблуня. «Яблуне, яблуні, скажи, куди гуси-лебеді полетіли?» «З'їж моє лісове яблучко, я й скажу». «Не хочу я лісового, і не проси мене, в мого батечка й садові не їдяться». Яблуня промовчала. От біжить дівчинка далі, бачить, тече лукою молочна річка з киселевими берегами. «Річко, річко, куди гуси-лебеді полетіли?» «З'їж мого простого киселику з молочком, скажу. У мого батечка й вершки не їдяться». Річка їй теж нічого не сказала. А дівчинка ще довго бігала, аж поки не побачила хатку на курячих ніжках. Глянула у вікно, баба Яга пряде нитки, а на лаві братик сидить, срібними яблучками грається. Дівчинка війшла в ту хатинку, привіталася і попросила дозволу відпочити. «Сідай, поки нитки прясти», – говорить баба Яга. Дала баба Яга дівчинці починок, а сама пішла топити піч. Дівчинка дочекалася, поки баба Яга далеко відійшла, схопила братика та й побігла. А тим часом баба Яга пішла піч топити, щоб засмажити дівчинку, а потім з'їсти. Повернулася вона за дівчинкою, аж бачить, нема нікого. Баба Яга закричала: «Гуси-лебеді, летіть в погоню, сестра братика забрала, поверніть їх!» Добігає дівчинка до річки: «Річко, річко, врятуй нас! А ти з'їси мого киселику з молочком?» Дівчина з'їла киселику та й спасибі сказала. Річка сховала їх з братиком від гусей-лебедів. Прибігла дівчинка до яблуньки і просить: «Яблунько, сховай нас, покуштуйте мої дикі яблучка». Дівчинка з'їла яблуко і братику дала. Яблунька її гілками закрила. Побігли діти до пічки і кажуть: «Пічко, пічко, сховай нас». «З'їжте мого житного пиріжка, сховаю». Поїли вони житніх пиріжків і в пічку заховалися. Так і не наздогнали втікачів гусі-лебеді. А дівчинка з братиком самі добігли додому, коли їхній батько з матір'ю прийшли. За щучим велінням.
Жив собі старий чоловік, і було в нього три сини, двоє розумних, а третій дурник-омелько. Якось поїхали двоє братів на базар. Дружини їхні давай просити омелька, щоб приніс води. Зліз омелько з печі, взувся, вдягнувся, узяв відра та й пішов до річки. Зачерпнув з ополонки і витяг величезну щуку. А вона й мовить: «Відпусти мене, омельчику, у воду. Я зроблю для тебе все, що забажаєш. Запам'ятай лише мої слова. Якщо чогось захочеться, скажи тільки за щучим велінням, за моїм хотінням». Омелько й каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням, йдіть відра самі додому». Тільки сказав, відра самі пішли. Відпустив Омелько щуку, а сам подався за відрами. Зайшли відра до хати, стали на лаві, а Омелько на піч заліз. Та от кличуть невістки: «Омельку, дрова вже закінчилися, треба з лісу нових привезти». Зліз Омелько, озувся, вдягнувся, узяв мотузку, сокиру, вийшов, сів у сани і каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням, рушайте сани до лісу». Сани й помчали швидше за коней. Приїхали в ліс, Омелько й каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням, сокиро, рубай дровець найсухіших, а ви, дрова, самі в сани лягайте та мотузкою зв'яжіться, щоб не розгубив по дорозі». Сказано, зроблено. Потім Омелько сів зверху на дрова і каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням, їдьте сані тепер додому». Повернувся Омелько додому і заліз на піч. Мало пройшло часу чи багато, але дізнався про Омелькові витівки цар і послав до нього найбільшого та наймудрішого вельможу. Найбільший вельможа привіз Омелькові печива, цукерок і каже: «Омельку, Омельку, чому ти все лежиш на печі? Їдьмо до царя». «Мені тут тепло». «Омельку, Омельку, там тебе гарно годуватимуть, поїтимуть. Будь ласка, їдьмо». «А мені не хочеться». «А ще цар подарує тобі жупан червоний, шапку і чоботи». Омелько подумав-подумав і відповідає: «Ну гаразд, іди ти перший, а я за тобою слідом буду». Поїхав вельможа, а Омелько й каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням, нумо, пічко, йдемо до царя». І піч пішла просто до царя. А в палаці у віконце Мар'я царівна виглянула. Омелько побачив її та й пробубонів: «За щучим велінням, за моїм хотінням, нехай царівна мене покохає». А далі додав: «Рушай, пічко, додому». Піч повернулася до хати і стала на своє місце. У царському ж палаці крик та сльози. Мар'я царівна без Омелька жити не може. Цар і послав вельможу знову за Омельком. Вельможа накупив вин заморських, приїхав до Омелька, став йому наливати та його вихваляти. А коли він сп'янів, укинув у карету і привіз до царя. Цар тоді звелів приколотити величезну діжку. В неї посадили Мар'ю царівну, поклали Омелька, бочку засмолили і укинули в море. Прокинувся серед ночі Омелько, темно, тісно, питається: «Чи є тут хтось іще? І де я?» Мар'я царівна і розказала йому все. Омелько говорить: «За щучим велінням, за моїм хотінням, вітри буйні, викотіть діжку на сухий берег». Вітри і викотили. Вийшли з діжки Омелько і Мар'я царівна. Вона й питає: «Омельку, де ми будемо жити?» Омелько аж засміявся та й каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням, збудуйся кам'яний палац із золотою покрівлею». І звівся тут палац причудовий. А Мар'я царівна тоді: «Омельчику, а чи не міг би ти ще й красунчиком стати?» Омелько недовго роздумував і став тієї ж миті таким гарним та пишним, ніби справжній царевич.
І тут мимо сам цар із полювання повертається. І дуже розлютився, що на його землях хтось без дозволу свій палац поставив. Омелькові слуги запросили його до палацу. І вийшли до царя господар із своєю господинею. Цар упізнав їх, злякався. «Візьми, Омельчику, мою доньку собі законною дружиною, тільки прости мене і не карай». І Омелько одружився з Марією царівною, а потім сів на трон. От і казці кінець, а хто слухав – молодець. Ганс Христіан Андерсен – стійкий олов'яний солдатик. Були собі на світі 25 олов'яних солдатиків. Славні це були хлопці, усі в червоних мундирах та з рушницею на плечі. Жили солдатики в паперовій коробці і нетерпляче чекали, коли їх відкриють. Нарешті це сталося. «Мені подарували олов'яних солдатиків», – зрадів маленький хлопчик і заходився розставляти їх на столі. 24 солдатики були зовсім однаковими, і тільки 25-й відрізнявся від них. Його відливали останнім, і олова трохи не вистачило, тому в солдатика бракувало однієї ноги. На столі, де вистроїлися для параду олов'яні солдатики, стояло багато іграшок, і серед них – палац з кольорового картону. Перед ним лежало круте люстеречко, що нагадувало озеро, а на ньому плавали воскові лебеді. Але найкращою з усіх іграшок була господиня картонного палацу – паперова балерина. На неї надягли баристову сукенку, до якої прикололи блискучу брошку. Балерина стояла на одній ніжці, витягнувши руки вперед, і солдатик вирішив, що красуня теж однонога. Подумав солдатик, от би її взяти за дружину, тільки вона за мене не піде. Он у яких хоромах живе, наче вельможна пані. Та солдат я чи не солдат? Спробую з нею познайомитись. Він вирішив дочекатися вечора і заговорити з балериною, коли всі іграшки заснуть. Увечері олов'яних солдатиків поклали до коробки, крім одноногого. Його не змогли знайти. Наш солдатик причаївся за чорнильницею, дивився на красуню танцюристку. Годинник пробив північ, щось клацнуло, і тютюнниця, яка стояла на столі, розкрилася. Звідти вибрався злий троль і закричав: «Гей, служивий, чого витріщаєшся на красуню? Вона тобі не до пари!» Але олов'яний солдатик удав, ніби не чує. «Нехайно почнеться ранок, побачиш, що буде», – пригрозив троль. Уранці хлопчик знайшов олов'яного солдатика і поставив його на підвіконня. Дмухнув вітерець, і іграшка впала на бруківку. Пішов дощ. Олов'яний солдатик хотів покликати на допомогу, але згадав, що військовому не личить скаржитися на життя, і вирішив промовчати. Прибігли вуличні хлопчаки. «Дивино, олов'яний солдатик!» – закричав один із них. «Посадімо його у човник і пустімо до струмка!» – запропонував інший. Вони так і зробили. Човник пішов на дно, а олов'яного солдатика все не йшла з голови балерина. Аж тут виринула величезна риба і проковтнула олов'яного солдатика. В неї в шлунку було ще страшніше, ніж у бурхливому потоці. Але солдатик був справжнім героєм. Він не промовив жодного слова, тільки міцно стискав свою рушницю. Раптом блиснуло світло, і хтось закричав: «Ото дива, тут олов'яний солдатик!» А сталося от що. Рибу спіймали рибаки. Відвезли на базар, а потім кухарка купила її та принесла до будинку, де жив хлопчик, господар олов'яних солдатиків. Олов'яний солдатик побачив знайому кімнату, палац із кольорового картону, на порозі якого на одній ніжці стояла красуня-балерина. На радощах солдатик ледь не заплакав. Він мовчки дивився на танцюристку, а вона поглядала на нього. Та це тривало недовго. «Хлопчик,
невмисно скинув зі столу олов'яного солдатика, і той опинився в палаючому камінні. Тієї ж хвилини двері до кімнати розчахнулися, і протяг підхопив прекрасну балерину. Наче метелик вона пурхнула просто у вогнище, спалахнула й умить зникла. Тут і олов'яний солдатик розплавився. Коли вранці кухарка вигортала з каміну золу, то й знайшла крихітний шматочок олова, схожий на сердечко, та обгорілу брошку. Це було все, що залишилось від стійкого олов'яного солдатика та чарівної танцюристки. Соловей. Колись давно в Китаї правив мудрий імператор. Він жив у прекрасному порцеляновому палаці із чудовим садом і дуже пишався своїми володіннями. Відразу за імператорським садом починався густий зелений ліс. Там оселилася непоказна сіра пташка із чарівним голосом – соловей. Поети всього світу присвячували йому вірші і називали справжнім дивом. Але імператор навіть не здогадувався про свого сусіда, поки не дізнався про нього з однієї книжки. Правитель захотів побачити диво пташку і наказав міністру доставити її до палацу. Довго міністр шукав соловейка, поки нарешті не натрапив на нього в лісовій хащі. Солодкоголоса пташка не хотіла залишати рідну оселю, але почувши, що її запросив сам імператор, погодилася летіти до палацу. Того вечора правитель Китаю вперше почув чарівний спів солов'я. Пісня маленької пташки так зворушила імператора, що він не зміг стримати сліз. Правитель вирішив залишити солов'я при дворі. Пернатий артист купався в розкошах, але сумував за рідним лісом. Якось імператор одержав з Японії незвичайний подарунок – золотого механічного солов'я, оздобленого коштовним камінням. Цей птах співав не гірше за живого, але знав тільки одну пісню. Усі придворні захопилися ним, адже механічний соловей був невтомний і сяяв, як діамантова брошка. Про лісового співака відразу ж забули, і ніхто навіть не помітив, як він випорхнув у відчинене вікно. Імператор дуже засмутився і оголосив солов'я-втікача вигнанцем, а придворним співаком став механічний птах. 6 років потому правитель Китаю захворів. Ослаблий, він лежав у своєму розкішному ліжку, і тільки улюбленець імператора механічний соловей залишався поряд. Якось уночі до хворого залетіла смерть. Вона втупилася в правителя своїми порожніми очницями, і в того серце завмерло від жаху. Кімнату сповнив зловісний шепіт. Це промовляли до імператора його добрі та злі вчинки. Намагаючись заглушити голоси, правитель закричав «Та марно!». Його могла врятувати лише пісня. Однак механічний соловей мовчав, бо нікому було його завести. Раптом за вікном залунав чарівний пташиний спів. Це трьохкав маленький лісовий соловейко, що прилетів розрадити хворого. Завдяки чудовому щебету голоси замовкли, і смерть залишила імператорську опочивальню. Імператор хотів віддячити добрій пташці, та лісовий співак сказав, що вже одержав свою нагороду, щирі сльози правителя, коли той вперше почув його спів. Соловейко залишився з імператором на цілу ніч. Він співав чудові пісні про дивовижні краї, у яких побував. Уранці імператор прокинувся здоровим. Маленька сіра пташка зцілила його своїм голосом. 5 з 1 стручка. Усередині зеленого стручка жили 5 горошинок. Вони сиділи у своїй затишній оселі, щільно прислонившись одна до одної, і міркували, що робитимуть, коли опиняться у величезному світі. Минав час, стрючок ріс і жовтів, і разом із ним ставали більшими і горошини. Та одного разу почувся лускіт. Це маленький хлопчик зірвав стрючок. Горошинки дуже зраділи.
На них чекала свобода, і наступної миті опинилися у долоні юного бешкетника. «Чудові кулі для моєї зброї», – сказав він, зарядив свою іграшкову рушницю і стрельнув. Горошинки одна за однією вилітали з рушниці та зникали з очей. «Цікаво, кому з нас пощастить найбільше?» – подумала, відлітаючи, одна з них. Вона впала на м'яку землю біля старого дощатого підвіконня. У маленькій тісній кімнатці на горищі жила жінка. Їй доводилося багато і тяжко працювати, щоб прогодувати себе та свою дочку. Дівчинка була хвора і от уже цілий рік не підводилася з ліжка. Жінка дуже боялася, що Бог забере її виснажену недугою дочку до себе на небо. Але дитина продовжувала боротися з хворобою. Одного разу вранці вона спитала у матері: «А що це там за віконечком?» Мати визирнула на двір і вигукнула: «Та це ж горох! Звідки він тут взявся? От буде тобі садочок!» Мати присунула ліжечко ближче до вікна, щоб дочка могла милуватися зеленим паростком, і пішла. Дні змінювали ночі. Тонке стебельце міцнішало і тягнулося своїми вусиками до сонця. Розростаючись, рослинка заплела все підвіконня, і дівчинці здалося, що в неї тепер є свій невеликий садочок. Коли дитина дивилася на нього, в її очах сяяла радість, а на щоках з'являвся румянець. Разом із дочкою раділа й мати. Хвороба поволі відступала. Настав день, коли дівчинка змогла піднятися з ліжка на цілу годину. Вона побачила, що ніжно-рожева квітка гороху розпустилася, та обережно поцілувала її. З того часу в оселі запанувало щастя. Мати раділа і дякувала Богові за те, що він подарував їм надію. А що ж сталося з іншими горошинками? Перша потрапила до стічного жолоба, а потім до глибинного вола. Там і залишилася. Друга та третя теж принесли чималу користь. Їх склювали голодні пташки. А четверта опинилася в канаві із затхлою водою. І тільки найменша горошинка спромоглася на справжнє диво. Бридке каченя. У затишному куточку подвір'я старої садиби під лопухом качка висиджувала яйця. Одного дня яєчні шкарлупки затріщали, і на світ з'явилися каченята. Вони були схожі на пухнасті жовті клубочки. Тільки одне яйце все ще залишалося цілим. А коли тріснуло й воно, звідти вивалилося величезне незграбне пташеня. «Фу, яке бридке!» – сказала качка. Вона повела своїх каченят на пташник. Там було дуже гамірно. Півень кукурікав, індики сварилися, гуси гелготали. А посеред двору сиділа вельможна птиця, качка іспанської породи з червоним клаптиком на лапці. «Гарні в тебе дітки!» – сказала вона. «Тільки ось цей малюк недоладний, який він жалюгідний!» І вона вказала крильцем на дивне каченя. Бідолашне маля не знало, що йому робити. Усі птахи намагалися вщипнути, штовхнути або дзьобнути його. Навіть качка-мати казала: «Очі б мої тебе не бачили!» Каченя не витримало і утекло з пташника. Воно прийшло на річку і побачило там диких гусей та качок. Не встигло пташеня з ними познайомитися, як над очеретом прогриміли постріли і пролунав собачий гавкіт. Це люди вийшли на полювання. Усі розлетілися на всі біч, а в каченяти серце ледь не зупинилося з переляку. Та малюку пощастило. Він уцілів. Каченя втекло до лісу і натрапило на хатинку, де жила старенька бабця, а разом із нею кіт та курка. Кіт умів муркотіти, а курка нести яйця. Вони цим дуже пишалися. Старенька прихистила каченя, але нові знайомі його не взлюбили.
Якщо ти не вмієш нести яйця, мовчи, сказала курка. Якщо ти не вмієш вигинати спинку і муркотіти, то тримай свої думки при собі, додавав кіт. Настала осінь, і підросле за літо каченя пішло жити на озеро. Одного разу воно побачило прекрасних білосніжних птахів, які розправляли могутні крила, щоб полетіти в небо. Це були лебеді. У каченяти захопило подих. Так сподобалися йому ці казкові красені. Настала зима. Коли озеро замерзло, тяжко довелося бридкому каченяті. Але прийшла весна, і сонечко зігріло землю. Каченя злетіло над озером і здивувалося тому, як шумлять його крила. Воно знову побачило білосніжних птахів і вирішило: «Полечу до них. Нехай вони мене заклюють за мою зухвалість, за те, що я, таке негарне, насмілилося наблизитися до цих величезних красенів». Каченя опустилося на воду та поплило до лебедів. Схиливши голову і чекаючи на неминучу смерть, воно раптом побачило в озері своє віддзеркалення. Замість бридкого та негарного сірого птаха з води на нього дивився прекрасний білий лебедь. Граціозні птахи підпливли до нього і стали пестити дзьобами. «Новий лебідь! Новий лебідь!» – гомоніли білосніжні красені. Каченя раділо, що змогло витримати всі випробування. Тим ціннішим стало для нього здобути щастя. Не біда з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця. Пастушка і сажотрус. У вітальні стояла старовинна шафа. На одній з її полиць розташувалася дивовижна фігурка чоловічка із цапиними ратицями, маленькими ріжками на лобі й довгим носом. Його звали пан Козлоніг. Він дивився на столик, де стояла прекрасна порцелянова пастушка. А поряд із нею завмер порцеляновий сажотрус із драбиною та щіткою в руках. У пастушки був дідусь, старий глиняний китаєць, який увесь час кивав головою. Пан Козлоніг посватався до пастушки, хоча в нього вже було 11 дружин, яких він сховав у потайній шухляді. «Сьогодні опівночі ми справимо весілля», – сказав старий китаєць і закивав головою. «Тікаймо», – запропонував сажотрус, – «от тільки б спуститися із столика». «Ах, це небезпечно, адже ми такі крихкі», – заплакала пастушка, але подумала і зважилася на втечу. Сажотрус приставив до стола драбину і підказував своїй супутниці, куди ступати. Невдовзі вони спустилися на підлогу. У старій шафі щинився переполох. Різьблені олені витягнули шиї та виставили роги. Пан Козлоніг був готовий кинутися навздогін, а старий китаєць перестав кивати головою. Пастушка і сажотрус видерлися по камінній решітці та вибралися на дах через димар. На нічному небі сяяли зірки. Величезне місто розкинулося перед пастушкою і сажотрусом. «Ах! Я не знесу цього», – заплакала пастушка. «Світ надто великий. Ах, якби я зараз могла знову повернутися на свій столик». Скільки не вмовляв сажотрус свою подругу, а все ж йому довелося поступитися. Пастушка і сажотрус повернулися до вітальні. От лихо, поки їх не було, старий китаєць так розхвилювався, що впав і розбився. А пан Козлоніг стояв на своєму місці і, набунджучившись, намагався не дивитися на пастушку. Тепер він зовсім не був упевнений, що китаєць схвалює його сватання. Старого китайця склеїли, але він перестав кивати головою.
скільки не гукав його пан Козлоніг. А пастушка і сажотрус знову завмерли поряд на столику та стояли там довго-довго, поки не розбилися. Свиня-скарбничка. У дитячій кімнаті було багато іграшок, а на шафі стояла глиняна свиня-скарбничка. Вона була повна монет і вже навіть не дзвякала. Через це свинка позирала на всіх зверхньо. Якось місячної ночі іграшки вирішили влаштувати лялькову виставу. Свині надіслали запрошення на золотому папері, та вона не схотіла залишати своє місце. Тоді сцену поставили перед шафою, щоб свині було добре видно. Почалася вистава. Ляльки вальсували, картонні блазні смикали ногами, хлистики ляскали, іграшковий посуд кружляв у хороводі, диванні подушки витріщали очі-гудзики. Потім іграшкові гарматки влаштували феєрверк, і завіса спустилася. Свині-скарбничці дуже сподобалася вистава. Вона навіть вирішила згадати когось з авторів у своєму заповіті, але потім чомусь про це забула. Після вистави іграшки вирішили погратися в людей. Вони сіли колом і почали розмовляти. Конячка-гойдалка розповіла про королівські перегони, іграшковий потяг про залізницю, ціпок про міські бульвари. Потім іграшки зовсім як люди вирішили поміркувати, що ж є на світі найголовнішим. Найголовніше – бути щедрим і не сваритися, сказала велика лялька. І всі іграшки з нею погодилися. Подумала свиня-скарбничка. Ні, найголовніше – мати в череві монетки, як у мене. Вона вирішила поділитися своїми думками з іншими іграшками і почала спускатися з шафи. Та от лихо, скарбничка була надто важкою, а шафа надто ковзка. Свиня впала і розбилася. Монетки розкотилися в різнобіч. Уранці покоївка позмітала глиняні черепки, а монетки поклала до кишені фартуха. А ввечері на шафі з'явилася нова глиняна свиня-скарбничка, ще зовсім порожня. Вона із цікавістю обдивлялася дитячу кімнату і зовсім не видавалася жадібною і пихатою. От би дізнатися, яка доля чекає на нову свиню-скарбничку. Батьківські поради. Українська народна казка. Жив в одному селі чоловік, і був у нього син. Якось батько й каже йому: «Слухай, сину, живи так, щоб ти мав в кожному селі хату, на кожний день нові чоботи, і щоб тобі всі люди вклонялися». Задумався син над батьковими словами і питає: «Як це, батьку, я можу поставити в кожному селі хату, купувати щодня нові чоботи і примусити всіх мені вклонятися?» Засміявся старий і говорить: «Дуже легко, синку, матимеш у кожному селі доброго товариша, будеш мати й свою хату. Щоб кожен день були нові чоботи, треба їх щовечора чистити, і на ранок вони будуть сяяти, як нові. І вставай, сину, рано, раніше за всіх, і йди на роботу. А йтимуть до праці люди, то всі будуть тобі вклонятися і вітатися». Добре серце. Автор Ярмиш. Небо облягли темні хмари, не вщухав холодний дощ. Жучок сидів під кущем глоду біля хворого коника-стрибунця. Він кутав коника в торішнє листя, щоб той зігрівся. А ще як міг веселив хворого. Жучок кумедно хапав себе за голову, махав червоними в чорну цяточку крильцями, падав на спину ніжками-дригульками догори. Коник зацікавлено позирав на жучка і сміявся. І незабаром видужав. Він скинув із себе торішнє листя, весело підстрибнув і засюрчав жучкові:
ти турботливий, ти веселий, ти наше миле сонечко. Почувши слово «сонечко», жучок глянув угору. Але сонечка там не було, його заховали хмари. І жучок подумав, коник сказав «сонечко», а сонечка зараз нема. І всім без нього холодно і незатишно. Полечу ну я до метеликів, он як вони бідолашні, дрижать під лопухами, бояться замочити крильця. Жучок чемно попрощався з коником, випорхнув з-під куща і подався до метеликів. «Не журіться!» – гукнув жучок, залазячи до метеликів під лопух. «Дощ скоро мине! А щоб вам було веселіше, я заспіваю пісеньку!» І жучок тоненьким, але бадьорим голосочком почав. «Ой, сховалося за хмари наше любе сонечко! Дощ дощіська йде прошкує через ліс і полечко. Не страшний нам дощ дощісько, друзі, веселіте, принесу я вам медочку, швидше лапки мийте». Метелики підбадьорилися, стали виставляти з-під лопушка свої лапки та мити їх під дощем. А жучок із червоними крильцями в чорну цяточку полетів до дупла, де жили лісові бджоли, і попрохав у них для метелики солодкого-пресолодкого медку. І сказали жучкові метелики: «Ти прихильний до всіх, ти не жадібний, ти наше ласкаве сонечко». Жучок зніяковів, ще більше почервонів від того, що його так хвалять, і, тріпнувши крильцями, полетів далі. Під високим крислатим дубом він побачив старенького сивого павучка. Павучок спустився на землю по довгій нитці-павутинці. Нитка-павутинка намокла, і павучок не міг вернутися додому. «Я вам допоможу», – сказав жучок і підняв старенького павучка до його затишної хатинки. «Ти добрий, уважний, ти допомагаєш старшим, ти наше любе сонечко», – сказав павучок. «І чому це всі мене називають сонечком?» – здивовано запитав жучок, знову ніяковіючи. «А тому», – сказав старенький павучок, – «що справжнє сонечко зігріває своїм теплом, а ти своєю турботою, своїм добрим, щирим серцем». Хочеш бути щасливим, не будь лінивим. Автор Григорук. Загадала бабуня, щоб Дениско перебрав 2 склянки гречневих круп на кашу. Там і насінинки всякі трапляються, і колінця від стебел, і навіть малесенькі грудочки землі. А від усього того хіба може бути каша смачна? Сів Дениско за стіл, чисті крупинки відгортав по ліву руку, а весь непотріб по праву. Тільки робота ця нудна і вимагає величезного терпіння та уваги. А на Дениска швидко ліньки напали. От він і перебрав крупи аби як. Бабуня ж була певна, що Дениско попрацював на совість і висипала крупи в окріп. Зварилася каша, сіли всі вечеряти, коли це Дениско як підскочить. «Ой, що ви мені підсунули?» – і поклав на край тарілки крем'яшка. Усі повернули до нього голови, а бабуня відклала набік ложку і з докором сказала: «Це дякуй тому хлопчикові, що крупи перебирав, усе йому, бач, ліньки». «Еге ж, лінивому і нитки перервати важко», – підтакнув тато. «Щира правда», – не втримавшись, докинув і своє слово дідусь. «Лінивий сидячи спить, лежачи робить». «Ледачому завше ніколи», – посміхнулася мама. «Уранці розсіяно, в обід душно, а ввечері комарі кусають». «Знаю, знаю», – винувато закліпав повіками Дениско. «Хочеш бути щасливим? Не будь лінивим». Навіщо дякують?
автор Сухомлинський. Дрімучим лісом йшло двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко, хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмочка. Тихо дзюрчала вода. Мандрівники нахилилися, щоб напитися. Дідусь сказав: «Дякую тобі, струмочку». Хлопчик усміхнувся. «Чого ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмочкові дякую? Він же не жива істота, не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». «Це так, якби води напився вовк, він міг би й не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина говорить спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить?» Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме був час подумати. Дорога через ліс іще довга. Про дівчинку Наталочку і сріблясту рибку. Автор Трублаїні. У чудесному глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебедь з довгою шиєю і чорним дзьобом. Одного разу зустрів лебідь сріблясту рибку і хотів її з'їсти. Стала рибка проситися: «Не їж мене, лебедю, красене білокрилий!» Сказав тоді лебідь: «Дістань мені черевички, бо лапки мої у воді мерзнуть. Не дістанеш – з'їм!» Швидко поплила рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно опускалася, ніде черевичків для лебедя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач зелена жаба-скрикотушка і питає: «Рибко стрібляста, чого ти плачеш?» Розповіла рибка жабці про своє горе. «Я тобі допоможу», – сказала зелена жабка. «Підожди мене тут». Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала. «Ква-ква-ква!» Почув це горобчик-молодчик і у відповідь зацвірінькав: «Цвірінь-цвірінь, цвірінь-цвірінь!» Розповіла жабка горобчикові про біду рибки сріблястої. Попросила вона допомоги дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик у садок, де гуляла маленька дівчина Наталочка. Як довідалася Наталочка, що лебедь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові черевички і наказала: «Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати!» Горобчик-молодчик полетів і віддав черевички зеленій жабці-скрикотушці. Жабка плигнула у воду і подала їх рибці стріблясті. Зраділа рибка, зараз же поплила до лебедя. Черевички ті лебедеві дуже сподобалися. Переказала свою подяку срібляста рибка жабці-скрикотушці, жабка горобчикові-молодчикові, а горобчик – Наталочці. «Від чого хліб росте?» Автор Ярмиш. Біля села поле, широке-широке, оком не окинеш. Дивилися дітлахи вранці, як люди орють його. Дивилися опівдні, як засівають добірним зерном. А ввечері, коли натомлені люди йшли з поля додому, спитали у них: «Навіщо від зорі до зорі працювати? Адже на землі й травичка зелена, і квіти гарні самі ростуть». Люди посміхнулися і так відповіли дітям: «Тому ми весь день в полі робили, що одну мудрість знаємо – не земля родить хліб, а руки. Найкращий подарунок.
автор Ярмиш. «Мамо, – сказало лисенятко, – я хочу намалювати щось красиве і подарувати тобі. Але ж треба вміти малювати. А я і так можу, – відказало лисеня. Купи мені альбом і фарби». Побігла лисиця до лісової крамниці, принесла альбом, фарби і пензлика. «О, саме це мені й потрібно, – зраділо лисеня. Однак навіщо цей пензлик? Я маю прекрасного хвоста з киточкою на кінчику». Лисеня в холодочку малювало до полудня. Розвішало малюнки на сучках, гілочках під берізкою поставило. «Гей, всі, хто в лісі! – гукає. – Гляньте, но, що я намалювало!» Зібралися звірі і так і сяк роздивлялися малюнки, але що саме там було намальовано, не зрозуміли. Однак дехто засумнівався. «Може, воно так і треба?» А мале зайченя попрохало: «Намалюй, будь ласка, мене!» Лисеня провело по білому аркушу кінчиком свого пухнастого хвостика. Раз, два, три, чотири, п'ять. «Готово!» І відбігло вбік. «Так швидко?» – здивувалося зайченя. «Ти про мої вуса часом не забуло?» «Ні, ось поглянь!» Глянуло зайченя, спереду, збоку, згори зиркнуло. «Не впізнає себе!» Аж сльози зблиснули. «Хіба ж я таке страшне?» «Страшне, страшне!» – каже лисеня. Тоді зайченя швиденько пострибало до лісового озерця. Зазирнуло в тиху воду і зраділо. «Ось яке я, справжнє зайченя, а не той страшний звірюка на малюнку. Піду матусю порадую, який я в неї хороший». «Ну то й біжи собі!» – образилося лисеня. «Я ще й не так умію малювати». «А як?» – поцікавилось вовчення, що пробігало поблизу і почуло ту розмову. «Може, й мене намалюєш? Мене ще ніхто не малював». Не встигло вовчення дух перевести, а лисеня вже й каже: «Готово, оце ти». Вовчення нахмурилося. «Хіба це я? А хто ж іще? А де мої красиві великі вуха? Он ті руді плями. А де мої красиві гострі зуби? Он ті сірі плями». Розсердилося вовчення. «Я не на руді і не на сірі плями схоже, а на свого тата і кластого вовка. А за те, що піддурило мене, я тебе вкушу». «Ой, не треба!» – дзявкнуло лисеня, підхопило альбом, фарби та чимдуж тікати. З переляку аж на греблю до бобрів заскочило. «Хто тебе так налякав?» – поцікавився старий бобер. «Вовчисько дурний, я намалював його, а він гарчить, не так». «То намалюй мене!» – усівся старий бобер на пеньок, а лисеня й не дивиться на нього. «Чом ти на мене не дивишся?» – питає старий бобер. «Бо в мене гарна пам'ять», – копилить носика лисеня. «Ось тут лише хвостиком підправлю і… готово!» Глянув старий бобер на свій портрет, засміявся. «Гей, лисеня, ти просто папір брудниш, а малювати не вмієш!» І малята звірята навкруги засміялися. А цікава сорока, що це все спостерігала, злетіла на землю, строкатим хвостиком мазнула по аркушу, раз, два, і скрикоче лисеняткові: «Це ти!» «Ні, – заперечує лисеня, – я лисенятко, а не плями». А малята-звірята ті вже просто регочуть. Тож лисенятко швиденько свого хвостика-пензлика підібгло і до мами побігло. «Мамо, мамо, – гукає, – я вже, здається, розумію, спочатку треба вчитися». «Ой, синочку, – зраділа лисиця, – добре, що ти зрозумів. Це для мене найкращий подарунок».
Гніздечко, автор Шкляр. Гніздечко, автор Шкляр. Уранці Петруся розбудив вітер. Завив, застогнав у верховітті дерев. Ще й гілочкою бузку у шибку стукнув. Наче навмисне, вставай, мовляв. Бузок якраз під вікном ріс. Глянув Петрусь на кущ і похолов. Там якась пташина гніздечко звела, а клятий вітризько шапнув бузок, наче хотів його вирвати з корінням і погнати, як перекоти поле. Вискочив на двір, а що робити не знає. Гніздечко вигойдується на гілці, от-от упаде. Рукою притримав, та не дістане. В який бік вітер подме, туди й Петрусь біжить, долоньки підставляє, щоб гніздечко впіймати, коли те впаде. А вітризько ніби глумиться над ним, кружляє вихором. І Петрусь кружляє довкола куща, аж змокрів. «Ходімо гуляти!» – кличе його сусід Мишко. «Е, ні, гніздечко треба глядіти. Та не впаде, не бійся!» «Хто зна?» – каже Петрусь, і серце йому заходиться. Куйовдить вітер куща, як чубчика. Так і пробігав біля гніздечка до полудня, а потім вітер притих. Гніздечко й справді не впало, пташина примостила його таки надійно. «Я ж казав», – знову прибіг Мишко, – «а ти не послухався і дурно протупцював тут півдня». Але Петрусь наче й не чув Мишка, бо коли до гнізда прилетіла пташка, Петрусеві здалося, що вона вдячно подивилася йому в очі. Утрачений день. Автор Сухомлинський. У одного батька троє синів, маленьких хлоп'ят. Увечері батько питає хлопчиків: «Розкажіть, як ви сьогодні прожили день?» Юрко відповів: «Я сьогодні посадив дерево». Батько сказав: «Ти сьогодні добре прожив день». Микола відповів: «Я сьогодні зайчика намалював». «Ти теж добре прожив день», – сказав батько. Петрик відповів: «Я сьогодні в м'яча грав і морозиво з'їв». «А у тебе сьогодні втрачений день», – сказав батько. Іменинний обід. Автор Сухомлинський. У Ніни велика сім'я. Мати, батько, два брати, дві сестри та бабуся. Ніна найменша, їй 8-й рік. Бабуся найстарша, їй 82 роки. У бабусі тремтять руки. Несе ложечку бабуся, ложечка дрижить. Крапельки падають на стіл. Скоро день народження Ніни. Мама сказала, що на її іменини в них буде святковий обід. На обід Ніна хай запросить подруг. Ось і настав цей день. Мама накриває стіл білою скатертиною. Ніна подумала: це ж бабуся за стіл сяде, а в неї ж руки тремтять. Подруги сміятимуться. Розкажуть потім у школі, що у Ніниної бабусі руки тремтять. Ніна тихенько сказала мамі: «Мамо, хай бабуся сьогодні за стіл не сідає». «Чому?» – здивувалася мама. «В неї руки тремтять, капає на стіл». Мама збрідла. Не сказавши й слова, вона зняла із столу білу скатерть і сховала її у шафу. Довго сиділа мовчки, потім сказала: «У нас сьогодні бабуся хвора, тому іменинного обіду не буде». «Поздоровлюю тебе, Ніно, з днем народження, моє тобі побажання. Будь справжньою людиною». Ліки від простуди. Автор Богуславський. Недавно бабуся прислала моє улюблене варення – малинове. У листі написала: «Посилаю моєму любому онукові малинове варення. Він, я знаю, часто простужується, а воно дуже добре простуду лікує. Хотів я це варення відразу ж покуштувати, та мама не дає. От коли захворієш, тоді й будеш його їсти». «Ну, коли так, думаю, –
то треба швиденько захворіти. Увечері відчинив я у своїй кімнаті вікно і так всю ніч проспав. Уранці поміряв температуру, а вона нормальна. Що робити? Другого дня рано вранці вибіг я в самих трусах на балкон і давай фіззарядку робити. Знову зміряв температуру, знову нормальна. Щоранку фіззарядку роблю, холодною водою обливаюся, а простуди все нема й нема. От біда! Минулого місяця двічі простужувався, та варення не було. Тепер варення є, простуди нема. Мама й та здивувалася. Ти дивись, який молодець став. І з радості мене варенням почастувала. Так що я його, мабуть, так з'їм, без простуди. Бабусина внучка. Автор Харчук. Бабуся мала козу Мекешу, собаку Бреховича та кота Мурчика. Хто давав молоко, хто подвір'я стеріг, а хто мишей ловив. Посадила бабуся перед хатою вишню. «Гляди, Микешо, не обгризай листя», – наказала вона. «А ти, Бреховичу, не чухайся об неї, і Мурчик нехай не лазить на деревце, бо воно висохне». Приїхала до бабусі внучка Оленка. Іде подвір'ям коза Микеша. Добре знає, що їй наказано, а все одно задирає голову, тягнеться до вишневого листя. Іде Брехович, вигнеться, і гойне гілочку. Іде Мурчик, бодай хвостом, а таки тернеться. А йде Оленка і не зачепить, ще й інших віднаджує. Зацвіла вишня, бабуся з Оленкою посідають на порозі, милуються білим цвітом. А з часом достигли і ягоди. Бабуся зібрала їх і каже: «Ось тобі, Оленко, перша ягідка». А Оленка відказує: «Ні, бабусю, перша вам, за те, що дерево посадили, а мені друга, за те, що я берегла та поливала». Борщ із кипкою свіжого хліба. Автор Сухомлинський. В однієї матері було два сини – працьовитий і ледачий. Одного разу поїхав працьовитий у поле землю орати, а ледачий пішов у садок під грушею лежати. Мати думає, щоб його смачне на обід синам зварити. Зварила борщу із свіжою капустою, із сметаною, кропом і бурячками. А до борщу спекла хліба свіжого, пахучого. Сіла мати біля столу, жде синів. Ось уже й сонце стало на вечірньому прузі, а працьовитого нема. Ледачому вже під грушею не лежиться. Хочеться їсти, та знає, що обідати мама дає обом разом. Ось і приїхав працьовитий, умився, перевдягнувся, сів за стіл. І ледачий сів. Насипала мати дві миски борщу, нарізала хліба. Запахло в хаті борщем і свіжим хлібом. Їсть працьовитий та дякує матері. «Ой, смачного ж ви борщу наварили!» Виїв працьовитий миску та ще попросив. А ледачий з'їв одну ложку, скривився, другу зажурився, а як третю з'їв, на стіл схилився, ложку поклав і питає матері: «Мамо, чого це борщ такий недобрий?» «Їдь, сину, завтра в поле, – каже мати, – той борщ буде добрий і хліб буде пахучий». Урятував сонечко. Автор Сухомлинський. Це було влітку. Цілий день пекло сонце, а потім настали чорні хмари. Пішов дощ. Під високою гілястою шовковицею сидів Василько. Він не боявся зливи. Його захищало від неї густе листечко. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок поволеньки почав заповнювати невеличку заглибину.
утворювалося озерце. На середині цього озерця був маленький острівець. Води все прибувало і прибувало. Ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до другого. «Чому ж воно не летить?» – подумав Василько. Йому стало жалко сонечка. Острівець ставав все меншим, ось він такий, як п'ятачок. Ось уже він не більше копійки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки. Та він устиг урятувати сонечко.